Гаряче зневоднення для мешканців центральної частини міста на тиждень відкладається. Неспокійні вихідні – останні новини від оперативних служб нашого міста. Кременчуцька малеча відзначила День захисту дітей. Цієї неділі чотирилапі зібрались на другий всеукраїнський благодійний костюмований парад тварин «Хатіков». Про це не тільки у випуску «Наш час». Щиро усіх вітаю. Гаряче зневоднення для мешканців центральної частини міста на тиждень відкладається. Ліки від ботулізму офіційно з'являться в Україні не раніше осені. І на чому мер Малецький, на думку депутатки Піддубної, розуміється більше – на керуванні містом або ж на косінні трави. Про це і не тільки у наступній добірці міських новин із сьогоднішньої апаратної наради. Двоє із трьох кременчужан, які минулого тижня захворіли на ботулізм, нині перебувають у важкому стані на штучній вентиляції легень. Нагадаємо, усі хворі куштували копчену рибу, яку купили з рук у Крюкові. Найбільша проблема у тому, що вакцини проти ботулізму в Україні офіційно наразі взагалі немає. Тож рідним хворим довелося шукати та придбавати ліки самостійно. Відтак і ввели їх із запізненням. Фахівці вкотре наполегливо радять взагалі не вживати рибу невідомого походження, адже рятувати від ботулізму до осені точно буде нічим. Згідно офіційного і повідомлення Міністерства охорони здоров'я, очікується поставка, централізована поставка вакцин в Україну серпень-вересень 2018 року. На даний час ситуація, як у всій Україні, родичі знаходять комерційних приватних аптечних мережах цю сироватку і застосовують для лікування. Ви можете знайти в аптечних мережах і закупити для того, щоб ми таким хворим цю... Ні, не можемо. Не можемо. Оскільки вона не зареєстрована на території України. Тому будь-який заклад охорони здоров'я не може закуповувати дані види вакцин. Зареєстрували за останній тиждень у місті іще два випадки хвороби Лайма, яку, нагадаємо, переносять небезпечні кліщі. Тож, так само бережіть себе нині і під час відпочинку на природі. Зареєстровано два випадки хвороби Лайма у місцевих жителів. Прогулювалися з милими дітьми в різних місцях паркових зонах і пов'язати з якоюсь певною зоною не можна. У нас всі паркові зони оброблялися на минулому тижні, обробляються зараз. Ще ж вони гуляли не на минулому тижні, а до цього гуляли. Ще тиждень гаряча вода буде. У мерії повідомляють відключення гарячого водопостачання для мешканців центру Кременчука відтермінували до 11 червня. Майбутнім першокласникам не встигають видати медичні довідки, необхідні для прийому до першого класу. У Міністерстві освіти поставили завдання зробити те до 31 травня, але на місцях із цим не впораються, тож прохатимуть перенести строки. Всього видано 1574 довідки, і ця робота наразі триває. Скільки нам ще треба видачати? Ну, нам орієнтовно по даним освіти і до 3000. Зазначимо, скарги на чималі черги у дитячих поліклініках надходять і до наших журналістів. Деякі проблеми виникли із дитячим оздоровленням. Місць у шести наших позаміських таборах наразі вже немає, визнають у мерії. Тож, можуть лише порадити батькам кременчуцької малечі самостійно шукати, куди відправити свою дитину оздоровитись та відпочити. Якщо батьки бажають скористатися частковим відшкодуванням, то можна звернутися в інші табори у Полтавській області. Недостатньо нині і фінансування, хоча б частково відшкодувати батькам вартість путівки. На сьогоднішній день банку даних на часткове відшкодування у нас перебуває 1621 заява. Коштів, які виділені з міського бюджету, нам достатньо для того, щоб відшкодувати 1500 дітей. Ми вже підготували лист стосовно того, щоб виділили додаткові кошти. Управління соцпраці працюють у посиленому режимі, бо, як відомо, суттєво змінились умови надання субсидій. Тепер тих, хто може розраховувати на допомогу від держави, схоже, буде значно менше. А ось наскільки, мер Малецький чути не забажав. У зв'язку з прийняттям нового порядку по субсидіям дуже велика кількість отримувачів субсидій потребує повторного надання документів, заяви та декларацій. Всі вони повідомлені належним чином. Також в зв'язку з прийнятими змінами є деякі субсидіанти, яким вже відмовлено в отриманні субсидій з тих чи інших причин відповідно до порядку. Вони також всі повідомлені відповідно до чинного законодавства. Яка кількість відсотка залишилась без субсидій?
Дякую, присідайте. Ну, яка кількість? Вам не цікаво? Так? Будь ласка, присідайте. Скільки кримчужан залишилось без субсидій? Так, шановні колеги, далі у нас Володимир Володимирович Корсун, прошу вас. Дорогу перед міським відділом поліції врешті заасфальтують. Нагадаємо, у такому розбитому та переритому стані ця ділянка перебувала доволі тривалий час, ще з минулого року. На місці над ліквідацією величезного провалля у самому середмісті вже працювали як шляховики, так і водоканалівці, але якось не дуже результативно. І ось сьогодні комунальники звітують, що проблему таки побороли. На минулому тижні розпочали виконувати роботи. Шляху громадобудівного управління працівники здійснювали підняття колодязів, відпрацював водоканал, ті колодязі, які були залиті водою. А тим часом депутатка Піддубна вважає, що вже з мера Малецького вийде непоганий борець із травою. Наскільки вже градоправитель переймається цією темою, доводячи при тому, що як і де косити зелень, знає набагато краще за комунальників. Я ж немножко розбираюсь в тому, як росте трава. Это трава, которая взошла в первый раз. Она не кошена ни разу. Колоски, вот, которые здесь лежат, они свидетельствуют о том, что это еще ни разу ее не косили. На своем месте, Виталий Алексеевич. Он надо идти к бандеза работать. Александр Викторович, возьмите, мы на пол. Он косить умеет, в траве разбирается. Лавочки красит. Ну і з 1 червня у Кримачуці офіційно стартував купальний сезон. Крім центрального пляжу, комунальники звітують, що підготували ще 8 місць відпочинку, два з яких нові. Додатково два об'єкти – це зона відпочинку по вулиці Андрія Ковальова за спортлайфом і Афіни. Ну і додамо, що вже вдруге мер уникає проведення брифінгу із міськими журналістами, аргументуючи це тим, що відповідати на актуальні для містян питання у градоправителя наразі немає часу. Буцімто на нього чекають більш серйозні невідкладні справи. Наш час триває, далі до новин оперативних. Літні канікули тільки набирають обертів, а оперативні зведення, на жаль, стрімко поповнюють випадки травмування дітвори під час забавок. На початку минулого тижня, нагадаємо, лікарняним ліжком закінчилися дитячі ігри у недобудові для 10-річного хлопчика. Наприкінці того ж таки тижня до лікарні з численними травмами потрапила вже 14-річна дівчина. Як повідомляють поліціянти, дитина травмувалася під час гри, впавши із паркану. Закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та зламаним носом обернулося для дівчини те падіння із паркану. До реанімаційного відділення дитячої лікарні у неділю вночі привезли і 3-річну дівчинку. Із, на жаль, доволі поширеним для своєї вікової категорії діагнозом – медикаментозним отруєнням. Малеча наковталася серцевих препаратів. Стан дитини середньої тяжкості. Чим ще відзначились минулі вихідні на Ниві оперативній – дивимося далі. До відповідальності під час відпочинку на природі закликають кременчуцькі рятувальники. У п'ятницю ввечері їм вкотре довелося гасити пожежу по той бік Дніпра. Горів очерет на Стрілечому острові. Вогонь встиг знищити суху рослинність на 4 гектарах. 7 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій за допомогою човна рятувально-водолазної станції були переправлені на даний острів. І на протязі 3 годин за допомогою спеціальних інструментів вони гасили дану пожежу. Це вже 13-й з початку року випадок, коли горить підстилка лісового масиву або суха рослинність, зазначають рятувальники. І завжди по кожній пожежі причиною є саме людський фактор. Тому рятувальники постійно проводять профілактичні заходи у вигляді рейдів в місцях відпочинку громадян. Мешканцям розповідалося про те, як треба себе вести, про те, що не можна кидати недопалки, не можна кидати сірники. Якщо горить багато, його треба контролювати. Якщо ви уходите, то краще його загасити. І тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій хоче вкотре звернутися до мешканців міста, що дотримання цих елементарних правил, вони можуть допомогти все-таки не призвести до пожеж. Небезпечні залишки минулих війн продовжує видавати кременчуцька земля. По вулиці Ярмарковій при проведенні будівельних робіт було виявлено гранату F1 часів Другої світової війни.
Як повідомляють рятувальники, небезпечне місце до приїзду вибухотехніків, як годиться, знаходилося під охороною поліціянтів. А вже сьогодні, ближче до другої дня, на парковці перед гіпермаркетом по вулиці Київській було виявлено гранатомет. Побачив той нехарактерний для мирної місцини предмет працівник магазину. І вже скоро слідчі поліції заспокоїли, та знахідка виявилася незагрозливою. Візуально він схожий на гранатомет РПГ-22. Ви маєте можливість пересвідчити, що всередині і з цієї сторони, і з цієї він пустий. Тобто це взагалі труба. Периметр цієї автостоянки повністю під відеоспостереженням. В ході проведення відповідної перевірки буде встановлено, чи взагалі зроблено було з нього відстріли, чи яким чином він тут знайшовся, і яким чином він тут опинився, і з якою ціллю тут було залишено невстановлену особу. Різаниною скінчилася сварка двох чоловіків на Молодіжному, повідомляють поліціянти. Подія мала місце по вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів у п'ятницю о 10:30 ночі. Там 29-річний чоловік отримав ножове поранення в живіт. Під час оперативних заходів працівниками поліції було встановлено обставини даного діяння та затримано 27-річного чоловіка, який зараз перевіряється на причетність до скоєного. Попередня інформація, яка є за фактом скоєного, що між чоловіками біля однієї з будівель виник конфлікт, просто на раптово виникли перепалки, що потягнув такі наслідки. А вони знайомі були, ні? Вони мало знайомі. Ну а вже вчора, просто посеред білого дня, ледь не сталася трагедія у самісінькому центрі міста. В одній із висоток по вулиці Соборній чоловік погрожував вистрибнути із балкону 7-го поверху. Як кажуть очевидці, вже не вперше. Підход у нього вже там кілька разів був. Ну так, тому там стиск хоре. Розрасав бутилки по прохожим. Поліції та рятувальникам вдалося відмовити чоловіка від фатального вчинку. Безпосередньо під час спілкування ті, хто були на місці, відмовили чоловіка від спроби намагання скоїти суїцид. Всі обставини, чому причини, зараз перевіряються. Ми продовжимо наш випуск. День захисту дітей – особливе свято для Асоціації інвалідів дитинства «Новиді». Відтак і зустрічають літо тут по-особливому. Щоразу намагаючись хоча б на день відволікти родини від турбот, подарувати нові враження та позитивні емоції. Були вже і прогулянки на катері, і відпочинок із аніматорами. Цьогоріч вирушили подалі від задушливого міста на базу відпочинку під Кременчуком. Суботнього ранку діти разом з батьками з особливим настроєм поспішають завантажити речі у автобус. Спільної поїздки за місто тут справді чекали з нетерпінням. Адже далеко не у всіх є змога самотужки вирватися на природу на цілий день. Ми будемо купатися. На природі відпочити, отримати, покупатися, там, пообщатися. Ну, взагалі, провести весело время, да? Настрій превосходний, ми вже цілу неділю збиралися. Діти всі дуже раді, кожен рік ми це відмічаємо, це свято. Відзначати День захисту дітей гуртом для Асоціації інвалідів дитинства «Новий дім» вже давно стало традицією. Найперше з днем народження вітають старожила організації Людмилу. І, звісно, головне бажають здоров'я. Усього в Асоціації інвалідів дитинства 240 родин, об'єднаних схожими життєвими історіями. Вот у меня трое деток, три девчонки. Они ждали этого. И мы, конечно, родители ждем, потому что для наших детей, вот для ребенка-инвалида, для старшей моей девочки, не часто выпадает вот такое вот счастье, как говорится. Поэтому мы очень ждали, правда, очень ждали и очень благодарны нашим организаторам. Сегодня те, которые могут ходить самостоятельно, они вот сейчас здесь находятся. Раньше нам удавалось таких деток отправлять в санаторий. Сейчас, так как мы отправляли в основном на Крым, в Алушту, то сейчас у нас такой возможности, к сожалению, нету, поэтому вот в этом году мы договорились с предприятиями, что мы будем вывозить таких вот моих деток, которые самостоятельно и мамочки не могут повезти детей куда-то на отдых, на лечение, будем вывозить хотя бы раз в две недели сюда. Батьки щодня ведуть боротьбу за здоров'я своїх дітей, долаючи численні труднощі. А тому родинний відпочинок на природі подалі від негараздів для них – справжня віддушина. А для малечі – то свіже повітря, нові враження і позитивні емоції. Природа краще, ніж телек. Я дуже люблю бути на природі, тому що тут чистий воздух.
Я приехала со своим младшим братом и с подружкой. А я люблю на природе бывать, потому что здесь красиво, чисто, красивый пейзаж. Я Дулакульки і Іла Морозиво. Я дивлюсь, як папа ловить рибу, бо її гуляю. Коли поплавок почав пливти вліво або вправо, то ми тягнули і витягували рибу. Власне, відкривали сезон відпочинку на турбазі «Зорі» за водотехвуглецю. Святкували в оточенні мальовничих пейзажів на березі річки Псел під кронами зелених велетнів дерев. І як же без гітари? Своє призвання не забудеш, смерть і радість ми приносимо людям. Нам дворчок, замалює своди, не замінять ніколи свободи. Не замінят ніколи свободи. Насолоджуючись сповна свободою від щоденних турбот і негараздів і вітаючи дітей з їхнім святом, батьки все ж бажають їм найголовнішого – бути здоровими і зростати у люблячих родинах. Головне здоров'я – це найголовніше здоров'я. От чистого серця я їм всім желаю. Щоб у всіх дітей були мама і папа. У всіх. Щоб мама і папи любили своїх дітей, завжди-завжди їх обнімали, цілували. Щоб частіше батьки казали, що вони дуже люблять своїх дітей. Зараз дуже сильно багато діток боліє. Я думаю, що для них зараз треба здоров'я і щоб були любящі батьки. Якщо будуть любящі, щасливі батьки, то у дітей буде і щастя, і здоров'я, і все у них буде добре. Звісно, не могли оминути своєю увагою День захисту дітей і громадські організації «Наш дім Кременчук» та Координаційний центр об'єднань ветеранів АТО. 1 червня вони завітали до військових та до школи-інтернату імені Макаренка, аби потішити малечу солодкими подарунками та передати смаколики тим діткам, батьки яких нині стоять на захисті нашої країни. Кожна дитина має відчувати турботу, особливо у цей день. І з тим переконанням громадські діячі завітали до роти Кременчук, аби передати дарунки дітям, батьки яких нині вартують наш спокій на сході країни. Ви для мене як рідні, бо я з вами 4 роки вже. І ваші діти для мене рідні. Мене вже у кожного є сім'я, у кожного діти є. І їм це буде дуже приємно, тому що коли вони там, діти тут без батьків. І для дітей це буде дуже, як коли сказати, що про вашого батька там піклуються і волонтери, і місто. Це буде приємно дуже. Подарунки передали командуванню роти, ну а далі вони вже розійшлись родинами наших захисників. Наша задача була, саме головне, що ці діти не повинні бути забиті. І саме головне, що діти отців, які зараз воюють, можуть отримати ці подарки від папи, який знаходиться на фронті. Наверное, їм буде це приємно. Мирного неба над українською малечею – таке головне побажання нашим діткам у їх день. Побажати, щоб не проважали, не зустрічали нас. Мирного неба, так? Да? Да, це саме основне. І батькам, і дітям здоров'я, а батьки, щоб повертались живими і з перемогою. Ну і вже від воїнів громадські діячі рушили прямісінько до закладу, з яким давно товаришують – до школи-інтернату імені Макаренка. Дети здесь какие-то особенные, мы даже это заметили, они приветливые, они почтительные, они с уважением относятся к старшим, они друг к другу относятся с уважением. То это чувствуется большая семья, дружная большая семья. И почему еще большая семья дружная? Потому что здесь такой педагогический коллектив. Тим дружнім колективом із педагогів та громадських діячів вже не раз вітали дітей зі святами, влаштовували майстер-класи та екскурсії. Цього ж дня вирішили підсолодити буття малечі. Щасливого дитинства, щоб у вас було здоров'я, щоб ви навчались добре, щоб канікули добре свої провели, які є сьогодні. Нехай у вас все буде добре і свято у вас. Директор закладу зізнається, у День захисту дітей у його вихованців свято видалось масштабним. Це й обласний футбольний турнір, і квести, і привітання, і, звісно, візити давніх друзів. Сьогодні приїхали у нас безпосередньо наші давні друзі, які організовують для нас програму, і вже діти відпочивали, є у нас відповідно, скажімо так, і фото, звіти, і діти дуже задоволені безпосередньо, Валерій Медведовський, Поляков Владимир, і привітали дітей, подарили їм солодкі подарунки, для дітей це теж свято, чому? Тому що їм ще прийдеться працювати, у нас старшокласники задіяні всі на цьому турнірі. Ну і ввечері вже буде екскурсія в місто,
на парк, на міські змагання діти будуть відпочивати. Розпланували вже у закладі і літні дозвілля вихованців. 25 дітей від'їжджає 9 червня у оздоровчий загородний табір Миргородський. Крім того, 5 дітей їдуть на закордонне оздоровлення в Америку, штат Мічиган, планується на 26 червня. Ну і крім того, значить, у нас 15 дітей це будуть перебувати в оздоровчих санаторіях системи охорони здоров'я. Педагоги, яким справді небайдужа доля дітей, то велике щастя і скарб України, говорить Володимир Поляков і додає. На щастя, зустрічаються такі всюди. Под Авдіївкой в 2014 году я встретил завуча одной школы. Школа была разбита, а она собирала по субботу и воскресенье детей, которые остались, и проводила с ними занятия. Перед такими педагогами надо склоняться. Я бы хотел, чтобы те дети, которые сейчас находятся там на войне, чтобы они тоже почувствовали, что они дети, что их помнят, что их детство охраняется, что их детство будет спасено нашими солдатами. Чекає на День захисту дітей і сама малеча. Тішиться дарунком, усміхається і мріє про своє. Ну, сама бажаю подарунки собі. А іншим? Іншим теж подарунки. Щоб діти були здорові, умні, красиві, гарні. Ну, Лего Ніндзя, ну, це. І що я був здоровий і щасливий. Здійснення мрії усім дітям в цей день бажаємо і ми. Хай їх життя буде яскравим і сповненим добрих людей, щасливих днів і дбайливої турботи від дорослих. Щоб насправді було чудове літо, щоб була чудова погода, щоб була тепла вода, щоб ви могли купатися. Хотілося, щоб діти всі були живі і здорові. Пожелати дітям, щоб був мир, мирне небо у них над головою, було щасливе дитинство, радужна перспектива розвитку дальнейшого, хороших канікул літніх, погулять, повеселиться, побаловаться, тому що, думаю, баловаться тут не завжди дають можливість. Тому хорошого праздника, щоб це був дійсно праздничний день і було відчуття праздника. Вчора у Придніпровському парку відбулася доволі масштабна подія, до якої так довго та наполегливо готувалися, на яку неабияк чекали любителі чотирилапих. І в першу чергу ті кримчужани, яким небайдужа доля безпритульних тварин у нашому місті. Йдеться про вже вдругий всеукраїнський благодійний костюмований парад тварин «Хатіко», який цьогоріч зібрав близько 100 учасників. Єдинороги, собаки-павуки, феї, кудлата родина турецьких султанів. І це далеко не увесь перелік відомих всім персонажів із казок та мультфільмів, а також історичних постатей, в яких, звісно, не без допомоги своїх господарів, перевтілювались чотирилапі. Навіть дощова погода не стала на заваді параду добра, як його називають організатори. Адже головна ідея костюмованого параду – то, звісно, допомога тваринам, які не мають люблячих господарів. Участников очень много, принимают участие не только домашние животные, а и домашние из приюта. Это 10 собачек и несколько кошечек. У нас сегодня проходит еще и благотворительная акция. Все участники и гости выставки покупают сердечки благотворительные. И потом по этим сердечкам они будут раздавать, кто им понравился из участников. И по большинству уже получат кубок Хатіко. Мы будем раздавать бездомных животных. В прошлом году из 10 участников с приюта 5 мы раздали. Как раз это были собачки тоже инвалиды, без лапки, одна была слепая, ну люди позабирали их. И собрали в прошлом году мы 9,5 тысяч. Звісно ж, серед основних кудлатих гостей костюмованого параду тварин – яскраві, добрі та попри свої досить часто страшні життєві історії – лагідні чотирилапи без хатінки. Улюбленці комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». На чолі цих чотирилапих вже досвідчений минулорічний переможець кубку пес Умка. Умка сьогодні – учасник волшебної сказки, він – кузнечик. Ну а я, як супроводжуюча, цветочек, рядом з которым живет кузнечик. Как все собаки, конечно, повозмущались сегодня, попытались все это снять. Ну, я уговорила, сказала, Умка, надо выступать. Мне кажется, они счастливы, так же, как и мы. Представляли цьогоріч працівники спецсервісу не лише гавкучих, а й нявкучих. Это кошечка, люди позвонили рано утром, не помню число, несколько дней назад, что с балкона 9 этажа люди выбросили кошку. Мы сразу среагировали, приехали, ее забрали. Слава богу, ничего не поломано, немножечко хромает на лапку. Подлечили, ищем ей добрые руки. Кошка замечательная, ласковая, она абсолютно не боится собак. Она сегодня, она в амплуа королева, она спокойная, она в центре внимания, ей нравится позировать, ей нравится внимание людей. Замечательная кошка.
Ну а це вже знайома багатьом нашим телеглядачам собака Джеся. Рік тому її колишні господарі прив'язали до воріт спецсервісу і покинули. Сьогодні ж вона має своїх нових, а головне – люблячих господарів, з якими тепер бере участь у кубку. Ее лечили, она была очень слабая, умирающая собака. Эти замечательные люди забрали у нас вот это слабое, умирающее существо. И вот за год она превратилась в умную, красивую, добрую, ручную, вот такую толстую красавицу. Нам очень приятно. Увидела пост в Фейсбуке. Ну, очень сильно за сердце взяло. Ну и недолго думая, поехала и забрала. То, что Марина Владимировна пишет, что все собаки из приюта особенные, так и есть. Очень добрая, очень ласковая. Море любви дарит, море позитива. Подібні заходи неабияк потрібні для Кременчука. У цьому переконані всі власники вже домашніх улюбленців. Серед іншого, аби привернути увагу до проблем безпритульних тварин міста. А відтак костюмований парад – то справжнє дійство з поєднанням і корисного, і приємного. Порода чихуахуа. Зовут Арчи. Полное имя Арчибальдо. Мы нарядили его в костюм единорога. Мы вообще его и так наряжаем, но к этой одежде он не очень привык и иногда пытается снять. Ей 1,5 года, и звати чихуахуа. Порода чихуахуа, звати Веня. Чому обрали саме такий стиль? Ну, по-перше, це стиль нашої України і потрібно його дотримуватись. І, ну, я вирішила так саме сьогодні. Ви вперше приймаєте участь в цьому кубку? Ні, другий, так. Потрібно підтримувати спецсервіс Кременчук і благодійність брати участь. Її звати Тієші, але скорочено ми її називаємо Тія. Їй 4 роки, її порода західно-сибірська лайка. Сьогодні вона трішки на нервах, тому що багато собак, та вона й у костюмі, але все добре. У прошлому році я проявила себе у найкреативнішому костюмі та зайняла друге місце, а в цьому році я вирішила український. Ми завжди допомагаємо притулку, як можемо, фінансово або матеріально. Тобто у нас благодійність також на першому місці. До речі, серед собак та котів участь у кубку взяли навіть гравлики. Після знайомства з усіма чотирилапими конкурсантами пішли чисельні конкурси, в яких чотирилапі красені дефілювали перед глядачами, немов справжнісінькі моделі. Не брали участі у костюмованому параді, але тим не менш прийшли підтримати своїх хвостатих братів і собаки при виконанні своїх службових обов'язків Джек та Рудик. Ми свої вміння предоставляти тут не будемо, тому що ми спеціаліст по поїзду наркотиків. Ні, ну можемо так пройтися, якщо в когось щось є, то знайдемо. Зовут нас Джек, нам 3 годика. З года він уже на службі, 3 рази був в зоні АТО на ротації, на блокпостах стояв. Рудику 7 років, спеціаліст в слідовій роботі. Результативність дає хорошу. Хоча, між прочим, це не чистокровний курсфар. Що ж до переможців кубку, то таким у номінації глядацьких симпатій стала Бонні. Породи королівський зененхунд. Вона постала в костюмі Роксолани, а її власники, як зізнаються, сьогодні в образі її слуги. Бонні і Клайд були в прошлом году, да, якщо ви там знімали, були. А в цьому году вирішили Роксолана і Султан. Ну, як Роксолана і Султан, Султана повинні бути прислуги. Ну, ми вирішили теж одягнутися. І ми вважаємо, що ці конкурси дуже потрібні, вони тільки набирають обороти. Я не вважаю, що в кожному домі повинна бути собака, але я вважаю, що у кожної собаки повинен бути дом. Костюми. Творец, автор и исполнитель Наталья Николаевна Жук своими руками из непонятно чего. Это все создано, вот очень все красиво, вы видите, какие мы красивые. Это она сама все от и до. Загалом без призів, кубків та грамот не залишили нікого. Заслужені нагороди отримали і найкреативніші, і найпатріотичніші, і найталановитіші чотирилапі. Та найбільше, звісно, тішить організаторів те, що їм таки вдалося найголовніше – допомогти спецсервісу та його підопічним. Завдяки найбайдужості кременчужан вдалося назбирати близько 9 тисяч гривень на нове обладнання.
Это будет первый значительный вклад. Мы будем собирать деньги и покупать микроскоп для клинических исследований наших животных. У нас его, к сожалению, нету до сих пор. Он нам очень нужен. Так что это вот будет первый взнос. Впечатлений масса. Впечатления все очень хорошие. Мы счастливы, мы радостны. Наши собаке очень понравилось это мероприятие. Ну, впечатление, благодарность. Я сейчас испытываю огромную благодарность вот ко всем людям, которые пришли. Сейчас очень многие люди подходили, хотят забрать нашу кошку, которая участвовала, и нескольких собак. Мы посмотрим, как они вот придут домой, посоветуются с сім'єю, і якщо приймуть таке рішення, то прийдуть, заберуть. Всім відомо, що собака – то найкращий друг людини. Ну а цьогорічний кубок Хатіко таки довів, що і кременчужани у своїй більшості здатні відповісти чотирилапим добром на добро. На сьогодні це все. Щиро дякую всім, що залишаєте з нами. Вже за мить прогноз погоди, тож дочекайтеся. І нехай щастить. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». 5 червня Україну почне перетинати атмосферний фронт, тому у деяких регіонах очікуються короткочасні дощі. На заході країни у Львові очікується малохмарний день без ймовірності опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 16 до 24 градусів тепла. Згадай мить, коли від погляду перехоплювало подих, коли ніжний дотик у твоєму серці відгукувався землетрусом, коли знав, що потрібна тільки вона, а сьогодні точно знаєш, що потрібно їй. Мережа ювелірних салонів «Аскіда». Даруєш, коли любиш. Далі детальніше про метеоумови, які цього вівторка пануватимуть на півночі країни. У Києві протягом дня хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 18 до 29 градусів тепла. Із любові до своєї справи народжується продукція торгової марки «Гармонія». Тільки справжнє, свіже, відібране коров'яче молоко – основа сиру, кефіру, йогуртів та масла. Тому вся продукція має короткий термін придатності. «Гармонія» не тільки смачна, а й корисна для всієї родини. Далі про синоптичну ситуацію на півдні. В Одесі утримуватиметься малохмарна погода без опадів. Термометри зафіксують від 14 вночі до 27 градусів тепла в день. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте, кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть їх здоров'я. І знову про погоду. На сході країни у Харкові 5 червня малохмарно і сухо. Від 17 до 27 градусів тепла зафіксують термометри. Синоптики прогнозують, у центрі країни літнє тепло. У Полтаві очікується хмарний з проясненнями день. На термометрах від плюс 17 вночі до плюс 27 градусів в день. Якби не змінювалась погода, мережа ювелірних магазинів «Султан» не підвищує ціни, а ще й дарує знижки 20%. Купуючи дві прикраси, третю отримайте в подарунок. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Далі про погоду на 5 червня у Кременчуці. У ранковий час у місті ясно, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 18 до 23 градусів, вище нуля. У день і години малохмарно, можливий незначний дощ. Термометри зафіксують 25-28 градусів тепла. У темний час доби без опадів і до 22-23 градусів із плюсом.